Вітаю, мене звати Ольга Юрчук. Залишайтеся з нами і дізнаєтеся усі актуальні новини Лесиного університету. Повне академічне зібрання творів Лесі Українки, підготовлене науковцями університету, представили широкому загалу, зокрема в інформаційній агенції «Уніан» на Львівщині та у навчальних закладах Луцька. Весь набір собівартість його буде там 4-5 тисяч гривень, умовно. Так, столична, але це столиця, там мусило бути саме день народження Лесі Українки. Днями стартував перший випуск проєкту «Інтерв'ю жінки університету», присвячений 150-річчю від дня народження Лесі Українки. Першою гостею стала випускниця університету, а нині начальниця відділу регіональної молодіжної політики Міністерства молоді та спорту України Ірина Політуха. Переглянути інтерв'ю можна на нашому ютуб-каналі. Не можна бути аполітичним, живучи в системі систем. Не можна бути аполітичним, сплачуючи податки і ходячи на вибори. Окей, добре. Університет продовжує активно підписувати угоди про співпрацю, зокрема із управлінням культури з питань релігії та національностей Волинської ОДА, з університетом Миколая Коперника в Торуні, з управлінням поліції охорони у Волинській області, із Ковельською міською радою, із комунальним підприємством «Волиньприродресурс», із Боратинською та Підгайцівською сільськими радами, із Волинською торгово-промисловою палатою, із Луцькою районною радою та з Асоціацією міст України. Крім цього, у межах дуальної освіти університет співпрацюватиме із ТОВ «Сталь Волинь» і будівельною компанією «Інвестор». Ректор і працівники університету зіграли товариський футзальний матч із командою департаменту сім'ї, молоді та спорту Луцької міської ради. Не забувайте взяти участь у нашому розіграші в Інстаграм і, звичайно ж, будьте здорові!